всі присутні на цьому місці, я би разом з вами хотів би прославити нашого Бога. Давайте скажемо «Слава Богові!» Хай Боже ім'я буде благословенне і прославлене. Я читаю відоме місце Слова Божого, третя книга царів, з 14 глави. «В то время заболел Авія, син Єровоамов, і сказав Єровоам жене своей, встань и переоденься, чтобы не узнали, что ты жена Єровоамова. И пойди в селом, там есть пророк Ахия. Он предсказал мне, что я буду царем сего народа. И возьми с собою 10 хлебов и лепешек, и кувшин меду, и пойди к нему, он скажет тебе, что будет с отроком. Жена Єровоамова так и сделала, встала, пошла в селом, и пришла в дом Ахии. Ахия уже не мог видеть, ибо глаза его сделались неподвижны от старости. И сказал Господь Ахии, вот идет жена Иеровоама, спросит тебя о сыне своем, ибо он болен. Так и так говори ей, она придет переодетая». Друге місце священного писання я буду читати, це буде також третя книга царів, 22 розділ, 29 вірш. «І пішов цар Ізраїльський Іосафат, цар Іудейський, кромову Галаадському, і сказав цар Ізраїльський Іосафату, я переоденусь і вступлю в сражение, а ти надень свої царські одежди, і переоделся цар Ізраїльський і вступив в сражение». До цього місця за Боже Слово прославим Бога і скажемо «Слава Богові!» Браті і сестри, дорогі друзі, знаєте, бувають такі моменти в нашому житті, коли ми чуємо, що нам говорять, ну, в мене характер такий, ну, що я можу з собою зробити? Ну, я такий є, якось треба вміщати мене такого, знаєте, і різними, знаєте, способами люди часом говорять, часом ми, може, то говоримо, що ми такі є, що вже зробиш. І буває, знаєте, і в словах десь там щось проскакує, і знову ж таки на характер сходить все. Знаєте, десь і в ділах щось буває проскакує. І знову ж таки, ну, ми ото такі є, ну, що я зроблю, і тому подібне. Браті і сестри, дуже часто так людина хоче оправдатися. Ну, насправді, брати і сестри, ми знаємо, що воно не є як оправдання. Хтось з цим вже змирився, знаєте, хтось вже привик до такого. І я пригадую один такий момент, знаєте, коли у нас, хто жив в Совєтському Союзі, хто в Україні, хто в Росії, хто де, і знаєте, всі хтось мав якесь хазяйство вдома. Наприклад, там худобу хтось держав, чи, знаєте, можливо, там птиці щось держав. І знаєте, коли ми відкриваємо сарая, якщо вийде з того сарая свиня, значить вона там жила. Якщо вийшла куриця, значить вона там жила. Браті і сестри, і коли з нашого рота щось виходить, то ж це ж не характер такий. Коли з наших уст щось виходить, коли відкрилися уста і щось вийшло, знаєте, можна списати на характер, можна списати на будь-що. Але я знаю, якщо ти прийшов і тебе сарай був пустий, ти відкрив двері, ніхто звідти не вибіжить і нічого звідти не вилетить. А коли там щось жиє, то воно й вибіжить або й вилетить. Да благословить нас Господь, брати і сестри, щоб коли ми відкриваємо наші уста, щоб ми пам'ятали, що може вийти, і щоб воно там не жило в нашому серці, щоб ніякі сквернословія, ніяка пустота, щоб вона не виходила з нашої внутрі. Бо якщо воно виходить,
значить, десь воно там коріниться. І знаєте, щоб ми не списували на характер, щоб ми не списували, ну то такий чоловік, чи то я є такий, дай на тому крапка. Браття і сестри, люди, які списують на то, вони просто мінятися не хочуть. Вони просто не хочуть, знаєте, смирятися. Знаєте, ті люди, які списують на щось, вони просто причину шукають. Вони не хочуть покоритися Духу Святому. Не хочуть, знаєте, щоб було якось по-інакшому, тому що не хочуть мінятися. Но да благословить нас Господь і допоможе нам, браті і сестри, щоб ми не списували на когось і на щось, але щоб ми рівнялися на Ісуса Христа. Щоб ми рівнялися і щоб наше життя, воно соответствувало так, як хоче бачити небо. Дорогі браті і сестри, ми прочитали разом з вами два уривки тексту, які є дуже відомі нам. Браті і сестри, коли цар Єроваам, він посилає жінку свою, каже, переодінься і сходи туди до пророка в селам. І каже, сходи, і хай він дасть слово. Хай слово дасть, там пророк, там чоловік Божий живе, щоби нам почути щось від Бога, якусь пораду, що нам робити. Браті і сестри, дорогі друзі, і я так собі думаю, ти же ж цар, коли ще не був царем, тебе ж зустрів той пророк Божий, говорив з тобою Бог через нього і сказав, як тобі поступати, сказав, де ти будеш і хто ти будеш, сказав, як народ ізраїльський вести, сказав тобі, що робити. А він наробив стільки помилок з дружиною, наробив того всього, і приходить ідея, приходить мисля, треба переодітися і прийти, що скаже Бог. Браті і сестри, і казалось, ми читаємо, як оту якусь подію, що було там тисячі років тому. Но ні, браті і сестри, я би хотів, щоб сьогодні кожен із нас взяв це слово во внімання. Скільки разів, браті і сестри, і як нам потрібно ходити перед нашим Господом. І як нам потрібно ходити, як ми чуємо голос Божий. І знаєте, коли приходить проблема в дім, коли приходить проблема в дім, приходить біда, чи ще що-то, знаєте, приходить в дім нашій, розводимо руками і, знаєте, і приходимо, переодіваємося. Знаєте, як ні в чому не бувало. Прийшла біда, прийшла тривога, прийшов гріх, прийшло томлення, прийшло, знаєте, якесь нещастя, а людина держить від. І як ні в чому не бувало. А людина, знаєте, держить ім'я собі. А ми собі, знаєте, буває так поверхносно думаємо. Брати і сестри, я би хотів, щоб ми звернули увагу на цю жінку, яка прийшла переодітая. Яка прийшла переодітая, і що вона почула, браття і сестри? Що ми почуємо, коли ми переодінемося? Що ми почуємо, браття і сестри, коли ми будемо переодітими? Коли ми будемо, знаєте, просити, щоб говорило небо, а внутрішність? Вона зовсім другая, а ми прийшли і хочемо, щоб відповідав Господь. А Господь хоче говорити, а Господь хоче відповідати. Браті і сестри, друге місце, яке ми прочитали разом з вами, за царів, які, знаєте, зібралися, і прийшло їм, знаєте, посовіщалися, і пішли вони на Ромоав. Галаадський, пішли вони туди. І знаєте, браті і сестри, і теж перед цим слово вийшло від Бога. Вийшло слово від Бога. Що мають робити? І який буде результат? І як треба поступити? І знову ж таки хочеться зробити по-своєму. І зробили по-своєму. І зробив цар ізраїльський по-своєму. І говорить до другого, говорить, каже, слухай, я переодінуся і вступлю в сраження. Не будуть знати, що я цар,
не буду знати, я переодінуся і вступлю в сраження. Браття і сестри, і ми знаємо, яке було пораження. І ми знаємо, яке було велике пораження в той день. І що случилося з тим чоловіком, з тим царем, що случилося. Брати і сестри, дорогі друзі, Слово Боже чув. Слово Боже вийшло з уст пророка і сказало, що має бути. Браття і сестри, але прийшла ідея. Захотілося переодітися. Захотілося зробити по-своєму. Захотілося зробити не так. Хотілося зробити так, як я знаю, як буде сьогодні приємно для людей. Захотілося зробити так, дорогі браті і сестри. І сьогодні в нашому житті, дорогі друзі, скільки помилок ми наробили, скільки буває ми зробили там не так і там не так, браті і сестри. Але велика милость Божа сьогодні до нас з вами, і Він хранить нас до цього часу, браті і сестри. Але, дорогі друзі, час то ми не можемо зрозуміти це, і нам якось з рук воно сходить. Но Господь сьогодні хоче, щоб ми переоцінили свою ситуацію, щоб ми переоцінили життя своє, заглянули во внутрішність свою, Ава Отче. Він хоче говорити по-настоящому, щоб ми не були переодітими, щоб ми не були, знаєте, наполувірущими, тому що у Бога нема половинчастого. А коли Господь робить працю, то Він робить все цело, алілуя. Тоді приходить благословіння, тоді приходить благодать Господня. Слава Богові, браті і сестри, отака велика милість Божа. І Він сьогодні зібрав нас на цьому місці не для того, щоб ми просто послухали, но щоб сьогодні ми вділи ці різи священнические, щоб ми сьогодні поправили світильник свій, щоб ми відчули благословіння Боже в цьому собранні, щоб присутствие Боже наповнило кожне серце, і щоб ти сказав сьогодні, що я пережив благословіння на цьому місці. Слава Богу нашому, браті і сестри, щоб кожна душа виходила з цього місця, радуючись, і коли ми будемо в дім Божий, в дім свій, коли ми повернемося, щоб ми могли сказати в цьому собранні, ми пережили благословіння, браття і сестри, дорогі друзі. І тому то шукаймо сьогодні, шукаймо себе, шукаймо, як нам сьогодні потрібно предстати перед нашого Господа. Браті і сестри, це не треба щось таке вишукувати, якісь, може, заумні слова і тому подібне. А сьогодні Господь хоче, щоб ми стали в належному состоянні. І Він буде говорити, а нам прийдеться отвічати. Давайте ми, схиляючи коліна, в цій молитві підемо в молитві до Бога. Амінь.